Чемпики. Доброго здоров'я. Вечірня, ви просили непланова трансляція. Непланова вечірня трансляція. Сьогодні у нас буде зустріч, знаєте, з ким? З самим Тарасом, якого ви бачили нещодавно на фото, який трансформувався, який спалив свій жир і зараз вступив по-новому в наш клуб вже для набору м'язової маси, причому натурально. Багато хто не вірить, що це можливо. Окей, тоді ще дещо зроблю і за 7 хвилин зайду в Інсту. Окей, якщо Тарас зайде за 7 хвилин в Інстаграм, тоді мені доведеться, як то кажуть, веселити вас, друзяки. Поки буду вас веселити, в мене по плану ще йогурт. Ось такий йогурт я їм. Це натурал. Для натурашку. Насправді, я не люблю багато йогуртів. В Іспанії знайшов для себе два типи йогуртів, які поглинаю, так би мовити, так? Так, напишу Тарасу, що ми вже чекаємо, правда? До речі, мене чути, друзі, я не знаю, там зараз вечірній час. Окей, чекаю. Вечірній часок. Чемпіони. До речі, сьогодні забахав пост. Бо насправді вже мене дістали трішки. Люди інколи не розуміють, що дієта і корисне харчування – це трішки різні речі. Насправді вони потрапляють в пастку, вони заганяють самі себе. Чому вони самі себе заганяють? Тому що вони дивляться на одного блогера, він каже, та я от без води зараз на сушці. Блогер, який виступає, виступаючий атлет. Другий пише, я на мочегонці сижу. Ну, в принципі, препарати ви знаєте, які до цього призводять. Ці атлети, вони професійно виступають, професійно, тобто вони мають ціль вийти і показати найсухішу, таку об'ємнішу форму. Ну зараз, в принципі, судді трішки по-інакшому оцінюють. Вони оцінюють більш таку масивнішу, гарну водяну форму, більш-менш там відносно. Але люди деякі люблять просушитися, і в них якби стоїть таке завдання. А люди з боку копіюють, отакі, як ми з тобою. Та ми з тобою не виступаючи атлети, ми з тобою тренуємось заради того, щоб мати здоров'я. Давай так будемо дивити справді в очі статистика смертності бодібілдерів, фітнес-моделей, бікіністок, сиркіністок, всіх, хто займається тим, що показує свою фігуру, так, найбільше період смертності – це тоді, коли в них йде сушка. Тому, коли от без обезводення організму, чи це тобі потрібно? Чи це ти хочеш? Ну, завжди пам'ятай, сконцентруйся на тому, що ти оздоровлюєшся. А твоє оздоровлення – це не сушка, не набір м'язів. Сьогодні мені пише чоловік один. Привіт, як набрати м'язи? Це запитання, знаєш, як я б прийшов до зубного і спитав. Я хочу всі інші зуби, але в мене нема толком грошей на це. Всі нові зуби повністю. Від іншої людини, там, щоб скопіювали мені їх зуби. Але я не буду за це платити. Тобто, зрозумій правильно, ти повинен чимось жертвувати, ти повинен щось віддавати. Я не говорю тільки про фінансову сторону. Ти повинен не так просто задавати запитання. Адекватні запитання, які приходять, мені дуже подобається. Привіт, в мене ріст 1,83 м. Вага 65 кг. Харчуюсь так. Сплю так. Працюю на роботі так. Допоможіть мені, будь ласка. Оце реально запитання, яке адекватно задається, і людині хочеться допомогти, тому що вона вже усвідомлює, до чого вона йде. Вона готова чимось пожертвувати, щось заплатити. Ось, а як набрати? Ну, відповідно, я на такі питання відповідаю. Можна по-різному набирати. Можна лежачи, можна стоячи. Немає такого, щоб ти взяв і щось зробив швидко, особливо трансформації свого тіла. Я скинула 4 кілограми раніше. Скільки я зараз можу скинути за тиждень? Я кажу, вибачте, будь ласка, підіть, здайте аналізи, тоді ми з вами щось подумаємо. На жаль, я не можу зараз вам порекомендувати піти і знову повторити цю дурницю, тому що більшість того це були м'язи, вода, і чуть-чуть почистилась лімфатична. Ти почала їсти менше солі, вуглеводів, глікоген затримує 1 грам води, а тут 3 грами води на 1 грам глікогену. Тобто ти злила воду, тому що виключила вуглеводочку, глюкозку повністю, так? І ти радієш, пригаєш, ти скинула 5 кілограм, тут або до психіатра, або просто піти до лікаря, здати аналізи і подивитись насправді, що в тебе робиться в організмі. Здати аналіз крові загальний хоча б. От.
Зараз чекаємо, друзі. Анонс, чекаємо Тараса. Тараса, приходить Тарас, учасник клубу сексуальних тіл, який трансформувався за 5 місяців, він змінив себе. Він змінив себе не тільки зовнішньо, але ментально. Сьогодні поділиться з вами тою інформацією, яку би, не знаю, чи десь ви купили. Це така мотивація своєрідна, це трансформація людини, це щось більше. Тобто це тоді, коли ви бачите на власних очах, як людина оздоровилась, стала більше любити себе. Ну так, такі повідомлення інколи, знаєте, до сліз пробирають. Каже, я почав більше себе любити. Я кажу, чому, ти тільки візуально змінився? Ні, каже, я став фізично сильніший, я інколи ігнорую ліфт, піднімаюсь по сходах, бо я просто маю купу енергії, просто маю купу сили, я йду на роботу з задоволенням. Тобто людина почала ментально ставати сильнішою, в тому сила. І сьогодні Тарас прийде і розкаже вам, підмотивує тих, в кого десь не виходить, десь трішки там на роботі якісь травли, та в когось там в сім'ї щось не дуже та кувиркається. В когось там ще якісь моменти, можливо, у когось там з бізнесом трещі, їм взагалі до свого тіла зараз ніяк. Можливо, це якось мотивує вас, можливо, він дозволить вам якось запустити процес трансформації. І, до речі, сьогодні на ютубчику, на кінець-то, Ростик дійшов до того, що ви просили, записав відоси. Знаєте, які відоси? Відоси, як працює наш клуб, тому що я розумію, ми даємо багато внутрішньої інформації, та зовні я виступаю, відповідаю на запитання людей. А от як ми працюємо, як ми збудуємо програми, чому ти підеш, наприклад, можеш піти до нас, або не піти тобі і скачати собі в Гуглі, так? От ці всі такі парадокси, оце, що люди хочуть знати, як працює внутрішній клуб, як ми допомагаємо, які наші пункти. Виходить відео, майже 9 пунктів, як ми трансформовуємо людей. В даному випадку, я думаю, що більшості людям це буде більш зрозуміло. Я дякую всім, хто мене мотивував для того, щоб це відео вийшло. А в більшості це друзі з мені чату Facebook, які підписниками є, які писали мені, що хотіли би детальніше зрозуміти, бо вони не знають, за що платити. Так, в принципі, я собі так подумав, справді, людина мене подивилась, там дізналась пару інформаційних якихось таких інсайдів, зловила, так, і якого вона має мене щось купляти. Немає такого бути. Має бути справедливість, має бути більш прозорість, тому є ці відео на ютубі Ростислав Романів. Ненормальний спортбой, ви можете подивитися, як ми працюємо. Цікаво, де Тарас? Привіт, Натарашко, привіт. Реал Грач. Ого-го, Реал Грач. Андрій, це ти? Привіт, чемпіон. Чекаємо Тараса, уявляєш собі? Тараса чекаємо. До речі, Андрюш, там як Остап? Скажи йому, що він не насилає звіти 2 дні. Мене дієтолог постійно за це давить, розумієш? Я вже говорю, що будуть звіти, почекай, будь ласка. Остап не підведе, Остап заплатив штраф, він вернеться. Коли він повернеться? Скажи, будь ласка, ти його товариш, можливо, ти знаєш, що там в нього зараз. Тому що звітів немає і не хотілося, щоб він попадав вже на більші штрафи. На жаль. Це Остап, учасник нашого клубу сексуальних тіл або натуральної трансформації тіл. І він може попасти на штраф. Якщо вас цікавить деталі, звертайтеся, буде в наступному шоу. Ну, йде нас Тарасик. Тарасик. Друзі, лікував, ти став зіркою. А ну розкажи, Андрюшка, як ти став зіркою? Хто не знає, я їм йогурт натурал. Натурашку із натурал. Тим, хто на фармі, це йогурт не можна їсти. Як підкачати попу та живіт? Дивіться, я коротко розкажу, поки немає Тараса. Насправді, щось підкачати чи щось збільшити буде важко, тому що спочатку, якщо у вас є, наприклад, зараз якась проблема, ви худі, ви товсті, тобто я не бачу взагалі зараз вашої картинки, та? От це відноситься до ряду запитань, які, в принципі, я не можу, ну, якось без усмішки прочитати. Тому що немає конкретики. Я не знаю, як ви виглядаєте. Якщо у вас ожиріння, вам треба спочатку схуднути, але ви схуднете, ви втратите ці об'єми. Ви не наберете м'язи. Максимально, що ви можете, це схуднути і трішки зберегти. Але тут потрібно робити підхід професійний, тому коли побачимось, дружище, я б тебе з радістю побачив, тільки от коли не знаю. Розкаж мені, можливо, по скайпі, по вайбері дзвонимось з тобою. Тарасе, нажміть кнопочку долучитись до трансляції. Зараз буде Тарас вже прийшов до нас. Тарас прийшов. А я доїм йогурт, дозволите мені? О,
запит Тараса. Чемпики, чемпики, чемпики. І вирішальний момент. Що ж буде? Тарас долучиться до нашої атмосфери? Так, долучається Тарас до нашої атмосфери, і зараз ми будемо з ним говорити. Тарасе, доброго здоров'я. Вітаю. Вітаю. Друзі, поставте плюсики, як нас чути, будь ласка. Поставте, чи добре нас чути, чи зле, як то кажуть в Україні. Ну, я чую добре. Тарасе, супер. Я тут всім порозказував, що ви стали щасливіші, трансформувалися, вже маєте більше енергії. То я збрехав, чи то правда? Та ні, правда, правда. Є таке. Ну, правда, зараз трошки вже на наборі маси. То так, трошки, скажімо так, йде не так легко, як на сушці. Да, бо тому що треба багато вже їсти там гречки. Вот. Але загалом, добре, ну, порівняно з тим, що було раніше, то відчувається. Зрозуміло, я поясню просто причину. А коли включається вуглеводка, особливо ми з Тарасом були раніше 4 дні на сушці, це була контрольована сушка, вона не була повністю виключена вуглеводами і повністю не була виключена сіллю. Тобто це була безпечна сушка для нього, і в цей момент організм максимально отримав стрес. Сьогодні Тарас вже буквально тиждень перейшов на набір мас. І цей набір маси якраз формує апатію, небажання щось робити, тому що прийшла в організм легка глюкоза, організму не треба боротися. От тому саме він зараз почав так себе почувати. Тому будьте готові, що психологічно будете змінюватися. А ми з Тарасом що робимо? Відповідаємо на запитання, яке підготував раніше. Перше запитання, Тарасе. Що посприяло на те, коли ви сказали, я готовий змінюватись, пора? Зеркало. ну, я вже, напевно, десь в зал ходжу. Теоретик рік. От. Ну, напевно, 2 роки це було халява повна. Тобто був в залі, що був в залі, що не був в залі, займався. Ну, і толку з того було ноль. Потім якось одного гарного вечора після душу вийшов і так щось так одним оком глянув себе на зеркало і це була катастрофа. Скажімо, такий маленький шрек. Ось, і після того часу я все-таки взяв себе в руки. Ну і вирішив, що час змінюватися. Зрозумів. Бачите, когось приводить такі мотиваційні дії. Це, до речі, одна з найнеболючіших емоційних дій, тому що в більшості вже піджимає якась хвороба, і вони хочуть, ну їм лікар порадив здорове харчування. Оце вже трішки гірший варіант. Тому ви щасливчик. Бомба. Друге запитання. Ну, да. Як дізналися про клуб і чому обрали саме нас? Про клуб я дізнався з Фейсбуку. Тобто я раніше якось заходив на сторінку. Читав відгуки. Але щось так ніколи не було, ні то бажання, ні то, скажімо так, не можливості, а бажання займатися. Ось. І якось от після того часу я подивився на себе в зеркало. Я сказав, що час змінитися. Я перед тим дивився різні відео там на Ютубі за всякі сушку. Хотів сам, але максимум це було. Це напевно було 2 дні. Що я сам займався, потім я зробив, і мені було лінь, і було ніякої мотивації.
Вот. І тоді я згадав за Кролукси Оксани Хіл. І от вирішив вступити. Так, я пам'ятаю, в нас ще був якийсь нюанс на вступі, я так хочу поділитися трішки приватним. Ми щось там не могли узгодити, це з вами було, правда? Щось там у нас були якісь моменти, і так, і ви якби на грані були вже вступ, не вступ, тобто ми щось там, і тут просто... Так, було. Так, і це було важко, ну я, в принципі, згадую цей час, було психологічно, напевно, і вам, і нам важкувато. Супер. Ну, чесно кажучи... Так. Як вступив в клуб, то навіть було такий момент, що я хотів дати назад. Ну, якесь таке, типу, думаю, ну вступив, ну окей, і що далі? Ну, але правда, що не здався. Зрозуміло. Чудово. До речі, Богдан питає, чи ви цей учасник, який скидували перед морем? Та, це я. Я йому розповідав про вас. Запитання номер 3 для учасників. Тут вже більше буде пекучої мотивації від вас. Як опишете свої самопочуття до старту трансформації та на сьогодні? Що змінилось трішки, а що кардинально? Кардинально змінилось те, що рупав жир. Ну, не повністю жир, але більша частина. Тобто талія зменшилася, розсушилися ноги, груди, дельти, руки, ну, практично все у тіло. Навіть на личечку походив. А от самопочуття, психологічно були якісь зміни? Тобто от ви були раніше такі, та, і зараз відчуваєте себе так. Жир – це як наслідок. Тобто ну, в більшості випадків трансформації, як в нашому клубі, так і зовні, люди трансформуються і мають зовнішній ефект – це жир. Але насправді там більше, стільки вершина айсбергу. Ну, психологічно є зміни те, що, напевно, саме перше – це дисципліна. Тобто виробилося оцей риб, що от рано встати, з'їсти то, потім з'їсти то. Ніякого солодкого, ніяких там чіпсів, пива. От це, напевно, саме гірше, що могло бути. Тому що раніше я чіпси, пиво так їв, що, ну, катастрофа була. І для мозку от себе перебороти було дуже важко. Навіть коли я заходив, допустимо, в супермаркет і переходив через відділ солодкого по водичку, то я старався так скоренько піти, тому що мозок за всі зупинився, щось захавиш тобі снікерс. Ось, так що було фізично. Так. Ви мотивували Богдана тими звітами, тобто фото, які були до та після. Тобто ви трішки швидше пускали жир, чим він, і ви були для нього мотивацією саме першочерговою. Бачите, супер. Так бачу. От, тому кажете, що були зміни. Тобто, а самопочуття, ну, відчуття внутрішнє, я розумію, там, жир, стали більше комфортніше почувати, контролювати. От, коли втома була, так, в більшості людей, от, до якогось там стадії ожиріння, в ожирінні, якась така апатія, там, нічого не хочеться робити, мало сили. Чи було у вас таке, чи ні? Ну, напевно, більше було лінії. Ось, було таке, що вставав, було не бажання йти в зал. Наприклад, не бажання взагалі далі тим займатися. Тобто було навіть такі моменти, коли я думав, що я буду зігріватися. Ну, тобто, психологічно і фізично було
Дуже важко, через 4 роки, які я робив все, що хотів, і їв все, що хотів, отак кардинально помінятися. Тобто, тобто, якщо порівнювати себе до виходу в клуб і от зараз, ну, то саме почуття набагато поліпшилось. Навіть після залу, коли я відчуваю репетуру, після якої я не можу встати легко з ліжка, я сильно себе почуваю бомба. Зрозумів. Ви раніше ходили в зал 2 роки, так? Потім вступили в клуб і трансформували. Ну, десь так, так. Приблизно. Трансформація пройшла за півроку. Зрозуміло. Так. 5 місяців. Добре. Четверте запитання. Як ви адаптовувались до нового стилю життя та наших програм дієтології та тренувань? Що було простіше, а що було важче? Угу. Ну, напевно, важче це було дотримуватися усіх тих режимів. Режимі харчування на день, які потрібно було виконати. Тобто, якщо я раніше там їм 3 рази, то я мав їсти разів там 6-7. І це для мого організму було шок, типу, що це робиться з ним. А зараз як ви до цього відносите? Зараз, ну поки, зараз, якщо я їм, і навіть якщо мені тих 6 разів є мало, то мені організм сам говорить, що от хай мені щось їсти, тому що я голодний. Супер! Ось, і він зараз нормально. Стабільно працює грелін і лептин. Це 2 гормони, які відповідають за вашу ситість та голод. Чим я вас вітаю. Ну, насправді буде зараз трішки збиватись, при масонаборі це дуже часто буває. Тому беремо цей тиждень трішки назад. Та? От говоримо про те, що у вас було тиждень назад. Бо зараз будуть трішки проходити збої, і це нормальне явище для масонабору. Так, добре, зрозумів. А що було все-таки важче? Харчування змінити чи тренування повноцінно без штрафів додати? Я би сказав, напевно, харчування. Харчування. Тому що, так. Тому будуть змінюватись. Тарас вам дає рекомендацію, харчуванням буде повна засада, тому будьте готові. Бо тому що в залі якось схалявити можна, але все рівно себе якось бачиш в зеркалі. І старайся виконувати правильно. А харчування тут вже так. Харахли страшно. Харахли. Тому це, напевно, сама основа основ. Супер. Ну, бачите, добре, що ви адаптувались, ви молодець. Поступово не брехали, тому що жодного штрафу, ти нагадаю, Тарас не мав жодного штрафу в нашому клубі. Це не рідкість, так само Богдан не мав жодного штрафу, і також зараз ще приблизно 7 учасників, вони теж без штрафу, і лише один отримав штраф, і, можливо, отримає 2-й раз. Не говорю про дівчат. 4-те запитання вам сказав, тепер запитання номер 5. Саме цікаве, як вам вдалося тримати себе в рукавицях мотивації та діяти заплановано? Давайте так, от саме таку от середину, самосіль, так? От що? Що мотивувало? Сім'я, там, не знаю, можливо, потрапити на обложку журналу, так? Щось таке. Чи були якісь такі більш приземлені? Ну, напевно, найперше мотивувало це помінятися фізично. Тобто я сам хотів собі щось поміняти, бо я бачив, що якщо буде так і далі, то це буде катастрофа. Ось. І, напевно, ще постріляло те, що я почав займатися весною і хотів до моря походати. Тому що їхати на море з кузом якось не найс. Ось. Ну і відповідно були деякі отакі мотивуючі відео, які я переглянув був. Ось, і це також воно мені дало поштовх до того, щоб я помінявся. Як фізично, так і психологічно. Зрозумів. Тут є запитання, скільки учасників
клубу на сьогоднішній день ця інформація є приватною, не буду її розголошувати. Чому, що тут смішно? Ну, це чоловік, напевно, вирішив подивитись Comedy Club і переплутав канали, і шукав щось смішне. І, ну, бувають різні люди, їх по-різному називають. Тому так, я вам дякую за відповідь, відповідь чудова. На рахунок того, от, чи відчували ви голод, хочу задати питання, і ви мене чуєте? Так, чую. Значить, чи відчували ви голод під час процесу схуднення по програмах харчування? Знаєте, я згадую просто, що жодного разу ви не писали, що є якийсь дикий голод, тільки от на процесі сушки було таке, що ковбаса. Чотири дні сушки, вона була, в принципі, в нас такою, ну, добиваючою, так само у Богдана вона була, вона не всіх учасників є, ми її упустимо, а от в процесі нормального повноцінного харчування, як часто відчували голод, скільки часу він вас переслідував? Бо всі, хто йдуть на дієту, вони думають, що там голодовка. Ну, чесно кажучи, голод я не відчував, тому що я навпаки відчував оцю ситість. Бо після того, ще раз кажу, після того, як я 3 рази їв в день, і я почав їсти разів 6 днів, ну, я деколи навіть не міг доїсти того, що я мав би доїсти. Тобто, ви їли, не були голодні, не могли все з'їсти і худнули ще й при тому? Абсолютно правильно. Парадокс. Зараз більшість людей вводять з трансляції, скажуть, що ми сектанти. Ну, а їхнє діло. Я навіть вам скажу так, я навіть банальне ябку їв. І я не відчув голоду на пану Голодину Тергере. Зрозуміло. До наступного яблука. У вас були перекуси і основні прийоми їжі. Там вони мінялися час від часу, так? Так. В даному випадку, в принципі, є шаблонний, не шаблон, тому що у кожному учаснику від його потреб будується по-різному. І хтось може їсти 4 прийоми їжі, так? Хтось працює більш зайнятий, буде трішки довше схуднути і має там 3 прийоми. Так, хтось має 2 прийоми, кожного учасника по-різному. Тому все індивідуально. І деколи люди кажуть, я піду в Google, скачаю свою програму харчування, і кажу, будь ласка. І вони йдуть і качають щось там, роблять, пробують. Це як в пісочниці бавитись і хотіти побудувати собі замок або свою квартиру. Насправді це трішки безглузді речі, але нехай люди пробують. Поки, як то кажуть, не попечеться дитина, лізти буде до, ну, постійно туди. Так, рухаємось далі. Номер 6. Я вже задавав питання, тепер номер 7. Чи приймали сторонні препарати пришвидшеного схуднення, в тому числі чорну фармакологію? Страшна річ. Ні, нічого такого не приймав. Саме більше, що приймав з чорної фармакології, це вода. Морщинська. Так що, друзі, ну, абсолютно нічого. Тобто, от весь перетяг сушки, він відбувався на їжі, тренуванні і багато пити. Все. Супер. Ви розказали всі секрети, тепер всі, хто дивились цю трансляцію, стануть худенькими, гарними або підкачаними. Все, ви розказали все про наш клуб і навіть більше. Все, ми втратимо клієнтів, нас більше їх не буде. Все, нічого не зробиш. Все, рухаємось далі. Добре, 8 запитання. Кому ви не рекомендуєте вхід в наш клуб? Отак від серця. Кому не рекомендую? Ну, не рекомендую, напевно, тим, що хто думає, що, наприклад, участь у клубі нічого не дасть, тобто це все лафа, лапша на вухо. І ніякі там тренування чи походання нічого не дадуть. Тобто це люди живуть в своєму світі, замкнуті, і вони думають, що вони все знають, і керівник більше нікого не має. Тобто це і от тому... Так, вибачте. І тому таким людям, напевно, місце десь, я не знаю, десь на базарі.
Ну так, да. В принципі, вони собі можуть там купляти по знижці. Я колись, пам'ятаю, приходив на ринок, без жартів, бачив творог. Ну, творог, творожий сир, так? Сирний. Виявляється, продавщиця просто писала, що це творог, так? Продавали його, принаймні, таким чином. А це був сирний продукт, і це розведений повністю. Там була і соя, що там тільки не було. Тобто, він коштував дешево, і мене завжди це дивувало, чому там всі от бабульки ходять туди, там люди, та, купують це. Слідкую за здоровим, як то кажуть, здоровий образ життя, так, здоровий стиль життя. І вони купують там цей сир, він дешевший. В принципі, яка різниця, та дешево, дорого. А вони навпаки тільки собі допомагали, як то кажуть, не приносити здоров'я. Це, на жаль, трішки плачевно. Тому я зараз не повністю педант. Я деколи можу пропустити купити лежовий продукт, так, на читмілі можу їсти деколи лежові продукти. І мене за це були деколи серце, так. От і учасники, коли скидують читмілі. Пішу зараз на них, це теж боляче. От, але вже більш-менш люди стають свідомими. Вони розуміють, що сир безкоштовний лише в мишоловці. І, наприклад, коли я йду до зубного, та я б прийшов, сказав, ну блін, та полікуй мені просто так, тобі що впадло, чи що? Якісь там трошки цегли кинь мені на зуб, та й все. Ні, ну в принципі, адекватні люди скажуть, що це говорять дебіли. Та? От як ми маємо звертатися до тих людей, які шукають постійно безкоштовно? Вони просто в своєму колі, як ви кажете, і це круто, тому, будь ласка, не попадайтесь на це. Беріть, заплатіть трішки дорожче, подивіться по якості, дивіться на інгредієнти, на склад, читайте відгуки тих компаній, куди ви йдете. І ви не будете лохом, ви будете навпаки людиною, яка перескочить тих, хто економить. А от їх можна назвати тими трьома буквами. Тому ми з вами трішки відійшли, точніше я відійшов. Дякую вам за те, що ви сказали. Ще дев'яте питання маю для вас. Кому можете рекомендувати вхід у нашу тусовку трансформації? Ну, рекомендую тим, хто хоче помінятися, такий, як я був. Тобто немає різниці, ви там хлопець, дівчина, старший чоловік, старша жінка. Ви хочете похудати, чи ви хочете набирати масу, чи підтягнутися? Тут вам буде завжди раді і завжди вам допоможуть. Я, чесно кажучи, я навіть сам, от, коли починав. Коли починав займатися, от тільки, по-моєму, в березні. Ось, то дивлячись на себе, я не вірив, що я кажу так і похудати. Тобто в мене було. До речі, знаєте що? Хотів ще запитати вас. От коли у вас з'явилася тверда віра, що ви почнете, от ви досягнете результату, який ми з вами поставили? От коли вже коли на мене на якому місці? Коли в мене на увазі на 1 кілограм почала падати вага. Що тижня, так. І тоді я поняв, що все, пішла жара. Супер. Ну, ви маєте розуміти, всі, хто буде дивитися це відео, не має бути такого, що кожного тижня щось падає, та? Наприклад, ну, в даному випадку... Це індивідуально, так. Так, це індивідуально. Наприклад, Тараса потім зупинилась вага, і це було нормально, тому що організм далі не відпускав, далі він просушувався, потім ми включили там ісцентрику, потім трошки статодинаміки, потім трішки об'ємного тренінгу. В нього відновилися об'ємні батарейки такі своєрідні, так, як завжди називаю клієнтам. Це митохондрії стали в даному випадку більш плотніші, тобто більше води впитують, так? Вони також отримують що? Саркоплазму, правильно? Глікогенове депо почало виростати, тому що ексцентрика працювала. Тобто це теж забирає свою вагу, тому що якщо не буде цього в вазі, тобто ти втратиш купу м'язів, купу жиру і не будеш мати результату. Ти маєш розраховувати свій тренінг і комбінувати його. Тому в Тараса були періоди, коли він буксував з вагою, і це нормально. Тобто це є чесно, тому що ми не будемо зараз сказати, що кожного тижня були спади в вазі. Був до певного періоду, поки давав організм. А далі ми давали, міняли стратегію, щоб дати трішки об'ємності м'язу. Було таке, так. Я пам'ятаю навіть, що я вже кожен тиждень ставав на ту вагу. І там одна і та сама вага. Я думаю, бляха, ну коли ж ти все впали вже? А візуально? Ось, але загалом? Візуально мінялося, вона стояла. Оце в даному випадку дуже важливо ловити на цей пік часу, період. Тоді ви отримали від нас вказівку прощупувати собі кількість жиру і робити фотозвіт.
кожного понеділка після ваги. І після того ви бачили, о, що так. Блін, жир йде, а куди він йде, якщо вага стоїть? Це парадокс. Я найбільше, що мене, напевно, мотивує до дальшої дії. Тим, що коли я займаюся в залі, і там роблю дельти, допустимо, саме ліпше дельти. І я бачу в дзеркалі от ці м'язові волокна, які рухаються. Тобто раніше це була така клітина жирна, яка реально була, ну, там крім сала більше нічого не було видно. А тепер там от чітко видно, як я, наприклад, тягну чи гантельку, чи там штангу, то видно от ті м'язові волокна, як вони рухаються, і те саме більше, напевно, кайф. Тому що ти бачиш, що вони працюють, і вони працюють, і бачиш результат. Так. А ще одне питання від себе можу запитати, можна? Можна. Можна. На рахунок крепатури, тобто, чи в більшості випадків в нас не було спочатку тренувань з крепатури, так? А потім ми їх почали вмикати поступово, ну, тому що холестерин, потім тиск і тому подібні речі, ексцентричну фазу потрібно використовувати обережно, тому що це небезпечно для здоров'я. І якщо потім ми вмикали крепатурні болі, коли були, чи додавало вам це мотивації? Оце кайф. Це, напевно, найбільший кайф, який мені додавав далі сили йти в зал і займатися далі. Тобто, коли ти відчуваєш на наступний день або через день оцю біль в м'язах, ну, то ти розумієш, що от м'язи отримали стрес, який для них був от таким фатальним, що вони почали нити, і це якби ключик до того, що ти все робив правильно. Бомба. І наступний раз, коли ти робиш далі, і вони тебе ще болять. І ти хочеш робити, що вони тебе ще боліли і боліли. Це така залежність. Тобто це є супер. Залежність, так. Да, я вже таким наркоманом став, рожки. Нічого, ну все поступово. Насправді Тарас дуже, дуже все чітко робив, в нього не було суттєвих порушень, були в нього, можливо, якісь поїздки, і він все рівно старався дотриматись до дієтології, він надсилав звіти, він говорив, у мене буде косяк, і попереджав постійно про це. Він був чесний з нами, його чесність була винагороджена. Дякувати Богу за те, що він оздоровився, за те, що він трансформувався. Він зараз, бачите, стоїть перед вами і говорить те, як це все просто, як це кайфово. Були важкі періоди, він це пережив, перейшов. З Божою підтримкою він рухався і досягнув своїх результатів. Звісно, він не залишається в тому стані, він почав трансформуватися і вже починає набирати м'язову масу. Тому що йому хочеться трішки більше об'ємів, трішки більше м'яса. Це ще важчий шлях, чим просто схуднути насправді. Хоча багато людей собі вважають, що схуднути їм реально там назавжди, ну просто нереально. Ось, а набрати м'язи натурально, це ще важче. Тому це похвально, Тарас. Я дуже вам дякую, що ви вийшли в ефір, тому що не всі учасники наважуються, деякі учасники не наважуються навіть написати відгук, тому що, ну, тобто, не хочуть публічно виступити, та вони просто можуть написати десь так, в текстовому форматі. Ви вийшли, ще й замотивували тих людей, які були на трансляції. Сподіваюся, що хтось вже з них сьогодні та й почне щось робити. Ще я хотів таке останнє сказати про таку мотивацію. Якщо ви вирішили щось собі поміняти, а я думаю, ви вирішите собі щось поміняти. І якщо ви зробили крок вже в період, як би вам не було важко, а вам буде важко, тому що важко всім. Навіть Арні було важко добитися того, яким він зараз є. От, тому ніколи не здавайтесь. От ви поставили ціль, ви йшли до тої цілі, і в кінці, коли ви вже побачите результат,
Ви будете собою явно задоволені. І тому це дасть вам сили таке. Дякую за цю мотивацію, дякую за вашу час. Тримайтеся всі, друзі. Дякую всім глядачам. Дякую Тарасу, що прийшов, розповів нам. Ця трансляція буде в записі 24 години. Потім на Ютубі Ростислав Романів «Ненормальний спортбой». Я дякую, Тарас, ще раз. Мені було дуже приємно слухати, як іншим учасникам, я сподіваюся, також, тому що було багато позитивних моментів. Звісно, приходили якісь окуні одноразові, але бували і учасники, які підтримували нашу розмову. Дякую вам за те, що ви з нами. Гарного вам вечора. Всім, друзі, на добраніч. Обнімаємо і па-па! Пока-пока! Пока-пока!